Нам потрібно вчити Слово Боже, щоб серед мильної опери, демонізму, в інтернеті вивчати, слухати лідерів думок, які несуть світло Слово Божого в темряву цього світу, щоб люди розуміли істину і відкривали правду від брехні, світло від темряви, біле від чорного, зло від брехні, розуміли, чому проходить прокляття і покарання замість благословення. Люди витрачають своє життя на перегляди, на потрібної і руйнівної на усіх рівнях в житті інформації. Амінь.